З нами є одна родина, це наші друзі, які приїхали із Херсонщини. І сьогодні вони живуть в місті Хансена, це зовсім поруч. Це багато родин, насправді, які попали в такі умови. Наші сусіди їм створили такі умови, що люди втратили, залишили будинки, хтось взагалі залишився без житла. І добрі люди приютили їх тут, і тому ось ми маємо нагоду знайомитися з цими людьми і служити для цих людей. Ну, от, можна ви встанете? Я вас хочу познайомити з церквою. Вони не в повному складі. От, їхній господар, він вдома залишився. Наступного разу, сподіваюся, він буде. Ось, тому це сестра Валі, сестра Вікторія і їхні діти Наташа і Саша, правильно? Я попрошу Наташу вийти сюди, вона поділиться віршем. І ми послухаємо. Це люди, які люблять служити в церкві, тому вони дуже переживали, коли вони приїдуть сюди, чи вони будуть мати таку можливість. Тому ми хочемо сьогодні дати таку можливість. Одна на світі Україна, один Господь її творець. Поглянь, яка вона чудова, квітучий сад, немов вінець. Одна матуся є у тебе, яка дала тобі життя. Шануй її, і буде добре тобі, дитинко, все життя. Один Господь, Творець єдиний, правдивий Бог у світі є. Йому, дитинко, поклоняйся, в його руках життя твоє. На білому світі є різні країни, а в них і ліси, і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини. Усюди є небо, і зорі скрісяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину я маю, її Україною звуть. Моя Україна, тебе я кохаю, тут дімі, тут мамочка з татком живуть. Тут мовою рідною пісня лунає, по селах ромашки цвітуть. Ісусу одному належить вся слава, тому що Він нас полюбив. Він хоче, щоб ми Йому вірними були і славили ім'я Його. Слава Богу! Це рідко буває, коли аплодисменти звучать, коли вірші розповідають. Але ми дуже дякуємо. Добре, віддаю мікрофон для пастора. Ми йдемо до завершення нашої особливої програми.